Намалюй добровольцю тризуб. Акцію під такою назвою зініціював Івано-Франківський обласний осередок Пласту. Крім вихованців організації, долучитися до заходу можуть діти з усієї області. Детальніше – Ольга Нестерук. Діти з усієї області хочуть допомогти захисникам здобути перемогу. Тому й охоче взяли участь в акції «Намалюй добровольцю тризуб». Від загальної кількості робіт організатори зібрали вже 10-ту частину. Їх має бути 2018. Ця цифра є символічною, оскільки наступного року, що буде 2017 рік, і ми всі сподіваємося, що справді цей 2018 рік завдяки і нашій підтримці, і героїзму наших захисників буде вирішальним, буде переможним уже в цій війні. Із зібраних малюнків дітлахів організатори сформують символічну стіну, яка допомагатиме, яка морально підтримувати, духовно підтримуватиме наших захисників, щоб вони розуміли, що вони не одні, що за ними є мінімум 2018 дитячих сердець. Співорганізаторами акції є Українська добровольча армія. Її бійці зізнаються, що дитячі малюнки неабияк піднімають дух на передовій. Коли приходять такі листи, завжди з захопленням всі розглядають, хтось їх отримує як талісман, кому що припадає до душі. Дуже багато у перші роки війни то хлопці під бронепластини запихали такі малюнки з побажаннями і вірили, що це такий, як так би мовити, талісман. Зібрати необхідну кількість малюнків організатори планують до кінця року. За найкращі роботи учасники отримають призи. Тож долучитися до доброї справи може кожен охочий.